Прогноз погоди на вівторок, 14 листопада. Схід сонця 6 година 52 хвилини. Захід 16 година 20 хвилин. Місяць у Терезах, 26-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 10,8, а в Миколаєві був зафіксований у 1993 році, а найвищий – плюс 15,2 у 1949 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 14 листопада 2017 року в Миколаєві та області мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-західний від 3 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 77%. В Миколаєві нічна температура плюс 9 градусів, а в день плюс 15 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 5, плюс 10 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 9, плюс 15 градусів.